Видите, волошки, то, что расслабляет мышцы. Угу. Потом еще надо купить витамины группы В. Мани. Купить на сокращение тоже участок. Ну, если хочешь, сейчас обратно начинается его сторона. Да, на подтягивай ногу. Теперь ты дольше просто можешь лежать. Угу. Так, а можно тебе його пустить, бо дивись, який вуз. Ну, нормально. Так, ти ж напряг. Скільки бачу його? Так, дві були. Все, укріплення по енергетическим. До поясниці дійдеш, позвеш мене. Угу. Я перевірю. Та не напрягай голову, положи, хай лежи. Не напрягай мишці, просто так. Нам страх. Стіть цим музикам. Угу. Не напрягає тебе його? Ні. Та як вони його можуть напрягати, самі їх не чують. Так, можуть напрягати. Ну що ще? Хорошо. А що хороше чи ні? Ну так, как поспал прям. Ну так. Я наче виспався, так? Ну, да. Прилив енергії через морило. Трошки є прилив. Так. Ну, вроді як пока зараз. Це хорошо, що з першого сеансу прилив енергії не розвалює. Може розвалити так, що збити тебе спати. Якщо заб'є, поляжеш, поспиш. Сажусь просто? Да, садись. Ну, зараз опять чувствую. О, Боже. Та який ти швидкий, чув. Ти повинна борода за плечо заходити. Mm-hmm. Це поворачується, але це все одно мало. Mm-hmm. Встаємо, гаємо на живот, ноги на пол. Ну-ка вставай зараз по лінії, опять. Я зазорю подивлюся. От, чуть-чуть все одно, чуть-чуть слева більше. Ну, може там, ну є лінія не заб'ємна, понял? Mm-hmm. Уже ровнее на ногу, садись. Сейчас померяем давление, посмотрим. Чи воно падає, чи піднімається, чи стоїть на місці. І пульс теж. Тому що в некоторих і давлення нормальне, пульс ненормальний. Це дуже-дуже погано. Це теж все зв'язано з мишцями. Тому що серце – це теж мишця. І вона по якоїсь причині, серце, неправильно працює. Ну, верніше, вона по команді працює з мозга. Якось з мозга подивиться команди, щоб продавити це все спазмірване. Воно все увеличено. І пульс, і давлення. Все равно менше, але все равно не нормально. Сто 36, 91, 76. Пульс уже более-менее нормальный. Все равно 90, нижня, не попуска, сердечна мисля чуть-чуть, тільки на 4 единички. Mm-hmm. Ну і це на 15 единиць упало. Ну це хорошо, хоч не піднімається, не стоїть на місці. Ну, ну а нижня почти стоїть на місці. Сердечна мисля, ну чуть-чуть розслаблена. Тобто, в тебе може ще бути давлення 110 на 70. Якщо воно тебе 110 на 70, то це ще набагато більше воно піднято. Mm-hmm. Якщо воно 120 на 80, ну ладно, там на 91, mm-hmm. там, це 11, це не 21. Так от, якщо ми далі будемо робити, і воно буде падати на 70, значить у тебе повинно бути 110 на 70. Зараз поки я не можу вичислити. Я понял. Може 120, лучше б 120 на 80 було, не так би підняти. Ну так, ну це вже потім. Так, оце на сьогодні і все. Так що, набагато помінялося? Ну, так.
А шея перестала там болеть, не? Ну, шея у меня больше, как знаете... Яшка. Как, слушай, мне не важно, как она была. Я говорю, поменялось что-то в шее сейчас? Да нет, в шее я бы не сказал, вот так, что поменялось. Вот так, как было 100%, так и осталось? Ну, я так, ну, разницу не чувствую. То есть в шее, так как, шея, как да. Было, а поясница попустила? Ну, вот поясницу, вот, да, меньше скованность я чувствую. Поясница, да. Хорошо. Я вот сижу чуть-чуть. Лучше было вообще себе шею попустил. Ну, шею не сказал бы. Шею вот я сейчас по ощущениям, по-моему, плюс-минус такое. Ну, я не чувствую такое. Если ну, спине здесь чувствуется, ну, все, на сегодня, да? На сегодня все. Ну, может так, это я хочу.